Привіт-привіт! Привіт! Друзі, ми так давно не проводили якихось експериментів або якихось таких наукових дослідів. От, наприклад, сьогодні ми й захотіли із Сашком вам продемонструвати певні такі досліди. Ну і розповісти, звичайно, про деякі інгредієнти, які використовують для цих самих і дослідів, і взагалі в житті. Сашу, давай почнемо з такої речовини або винаходу, як його називають, жуйки. Тобі щось відомо про жуйку? Жуйка потрібна, щоб розмінати свою челюсть. Так, щелепу. Так. Щоб жувати. Під час жування розминається щелепа. Так, а взагалі, чи знаєш ти, з чого насправді виготовляється жуйка? Чи дійсно вона виготовляється з гуми? Ні. Жуйка створена з матеріалу, який при жуванні не звертається. Остається на одному розміру. А чи корисно жувати жуйку? Чи жуйка корисна для організму, чи ні? Ні, вона шкідлива. Якщо їсти багато жуйок, то організм може, печень та желудок може відказати. Так, а ще я нещодавно чула такий цікавий факт, що жувальна гумка, вона сприяє доброму травленню. Тобто ти жуєш і в тебе добре травлення. А ще жувальна гумка також сприяє гарній концентрації уваги. Наприклад, ти хочеш щось запам'ятати і треба пожувати жуйку, щоб воно запам'яталось. Чи віриш ти в такі факти цікаві? Ні. Наприклад, якщо коли ти жуєш щось, твій мозок думає о тому, що як жувати, а не о тому, як запам'ятати якусь річ. Так, це цілком правильно. Тому не дарма мені у школі ще вчителі говорили, що не можна, коли вчиш якийсь там підручник, читаєш, жувати жуйку, тому що інформація просто не запам'ятається. Так. А чи знаєш такі цікаві досліди, які можна зробити з жуйки? Або взагалі, з чого створюється жуйка? Давай спершу поговоримо. Жуйка створюється з матеріалу, який при жуванні не зменшується, та барвників для кольору та смаку. Більшість людей їсть жуйки до того моменту, як барвники не вивітряться. Так, тобто можна цілий день жувати або скількись там певний проміжок часу. Наприклад, я жую цілий день. Я знаю таких людей, котрі взагалі один день пожують жуйку, відкладуть, потім і другий, наступного дня там візьмуть жуйку, пожують, знову відкладуть. Не знаю, нащо вони це роблять, чи з метою економії, чи з метою того, що вони отримують якесь задоволення про цю жуйку. Тож, жуйки, а прямо зараз давайте і подивимося такий цікавий дослід, про як жуйка для рук. Привіт, маленькі науковці. Мене звати професор Протон, і сьогодні мені допомагає мій асистент Віталій Олегович. Віталій Олеговичу, скажіть, ми можемо починати? Так. Скажіть, ви колись мріяли навчитися робити справжніх лизунів? Так. Зараз я вас навчу це робити. Лизун або, іншими словами, жуйка для рук. Ось в цих стаканчиках, давайте покажемо, знаходиться такий кисіль. Він зелений, але його можна пофарбувати у будь-який колір звичайним харчовою фарбою. І найголовніше, потрібно полівініловий спирт. Він розчиняється у воді і виходить от така от речовина. Але це ще не справжній лизун. Для того, щоб він перетворився на справжнього лизуна, нам потрібна буде вода. Тепер додамо туди трошки тетраборату натрію або бура. Вона продається у аптеках, її дістати не так важко. Розмішуємо. Ну і тепер найголовніше. Я додаю ось цей активатор до вашої скляночки, і ви починаєте активно розмішувати те, що в ній знаходиться, доки лизун не затвердіє. Добре? Добре. Тримайте скляночку. Беріть. І один, два, три. Починайте. І собі також. Один, два і три. Якщо лизун не затвердів, то тоді треба трошки ще більше додати туди активатору.
Насправді лизуна можна приготувати і не із таких складних речовин, а просто взяти клей ПВА і також тетраборат натрію або буру, знайти її в аптеці, і також їх змішавши, можна отримати лизуна. У такий клейовий лизун також можна додавати різні барвники і навіть люмінофори. Це такі речовини, які світяться у темряві. І лизун може світитися у темряві. Ну що, у вас виходить? Так. Давайте ще трошки додамо. Розмішимо. Ну і тепер, коли вже лизун застиг і став таким більш-менш твердим, можна діставати його із скляночки руками. Бачите, як він налип на ложку. Ось так його дістаємо. Ну і починаємо його розминати. Ось така слизька така речовина. Її треба добре-добре розім'яти руками. Якщо ви бачили кіно таке «Мисливці за привидами», бачили? Там є такий герой лизун, ось ця речовина дуже на нього схожа і, мені здається, на його честь названа. Лизун має прийняти консистенцію таку, щоб в ньому не залишалися кульки повітря. І він може бути досить рідкий, а може бути твердий настільки, що можна скатати із нього м'ячик, і він буде пригати на землі. Але це не треба робити вдома, тому що він залишає ось такі зелені сліди. Ну що, виходить? Так. Давайте наших лизунів разом склеїмо і покажемо, що вийшло. Покладіть його на стіл. Через деякий час, бачите, він починає прямо ось так от розпливатися. Його можна трошки підсушити, і тоді він буде ось так от тягнутися навіть за рукою. А якщо він буде надто сухий, то треба трошки просто змочити його водою. І він знову буде придатний до вживання. Ну що, тримайте, цей лизун ваш. Дякую. Не залишайте, у вас є домашні тварини якісь? Так. Не залишайте їх в одній кімнаті, покладіть його у клітку. Ну а ми з вами прощаємося. До побачення! До побачення! До побачення! Цікаво, дійсно, жуйка для рук, а головне її не брати до рота та не жувати. А от, Саш, а чи приліплював ти колись жуйки під парту або комусь на стільчик підкладав? Чи взагалі виплював жуйку на вулиці? Один раз я підклав під парту жуйку, тому що не хотів виходити з класу, тому що було дуже цікаво. А ти знаєш, що у Китаї за випльовування жуйки просто на вулиці люди платять штрафи? Ух. Ну, якщо там кожна людина випльовував жуйку, а там жуйок дуже люблять, то уся вулиця була б у них в жуйках. Ну, весь Китай би був гумовий, так, напевно, людина б йшла просто по резині. Можливо, їм навіть асфальту не треба було на дорогах так робити. Можливо, це їх добре, можливо, ні. А чи знаєш ти, з чого ж виготовляється жуйка? Mm-mm. Знаю точно, що перші жуйки вони утворювалися, ну взагалі їх не те, що утворювали, брали із дерев. Смолу дерев люди жували. Таким чином вони вірили, що така жуйка вона зміцнює ясна. Ну а докладніше взагалі про жуйку, давайте подивимось її історію. Жуючи гумку, чи замислювалися ви, з чого виготовляють цю солодку подушечку? Ні, дійсно не з гумки, що із неї роблять шини автомобілів чи м'ячі. У всіх частинах світу є щось, що тривалий час замінювало людині жуйку. Наприклад, у Сибіру люди для очищення ротової порожнини жували смолу хвойного дерева. Індіанці полюбляли жувати в'язкий сік міцного дерева гевеї, а греки використовували смолу дерев замість зубної пасти для зміцнення ясен.
вперше жувальну гумку у звичному для нас вигляді винайшов американець Джон Кертіс. Він навіть відкрив свою фабрику жувальних гумок. Найперші жуйки називалися вершки з цукром або біла гора. Втім, покупці не оцінили такий товар та фабрику довелося закрити. Хто б міг подумати, але не один винахідник намагався внести свій вклад у виробництво гумки. Так, жувальна гумка, до якої ми всі так звикли, з'явилася 100 років тому. До складу такої жуйки входив цукор чи цукровий сироп, синтетична гума та ароматизатори, від яких залежав її смак. Така жуйка швидко знайшла своїх покупців. А для чого взагалі потрібна жувальна гумка? По-перше, вона дозволяє піклуватися про ротову порожнину. Після їжі 5 хвилин жування допоможе позбутися залишків харчів та шкідливих мікробів. А по-друге, вчені виявили, жування гумки заспокоює нерви. Втім, варто пам'ятати, що вживати багато жуйки та ще й довго не можна. Інакше ефект буде зовсім протилежним. Тим паче не варто жувальну гумку ковтати. Цікаво, можна взагалі замінити жуйку на щось корисне? А то, наскільки ми вже дізналися, жуйка – це не така корисна, не така річ. Ну, наприклад, можна пожувати яблуко. Воно корисне. Але у школі не можна жувати яблуко, тому що на уроках не можна їсти. Тоді це можна робити на перерві. Тож, так, замість цих самих жуйок просто надавайте перевагу фруктам, овочам та корисним продуктам. Ну, а на сьогодні, мої друзі, ми з вами прощаємося. Далі на вас чекає мультфільм. На все добре! Па-па!